Сьогодні ще три громади на Тернопільщині перейшли до Української православної церкви. Це парафії сіл Малі Дедеркали, Гриньківці та Тетильківці, що на Сумщині. Таким чином, як інформує Тернопільська єпархія, до Православної церкви України приєдналися 24 громади нашої області. Раніше державне законодавство хоч і дозволяло релігійним громадам змінювати парафію де юре, а от де-факто не давало такої можливості, зауважує доктор філософських наук Олександр Саган. У нас були випадки, коли понад 90% громади бажали вийти з одної юрисдикції в іншу. Їм це дозволялося, але без майна. Тобто без церкви, без храму, без утвері. І на сьогодні вже це питання врегульовано, прийнятий відповідний законопроект, який визначає певні норми, тобто це 2/3 має бути від загальної кількості громади, яка побажала змінити юрисдикцію. Це надзвичайно важливо. Однак, продовжує професор, українські віряни і далі живуть під впливом російських міфів, які Москва нав'язала вже давно. Одним із таких є те, що українська церква підпорядковується російській. Традиційно вважається, що в 1686 році Константинопольський патріарх Яким IV він продав чи передав Київську митрополію до Московського патріархату. Ми 31 січня провели в Києві велику міжнародну експертну конференцію. Взяли ці грамоти, якими передавалися, нібито передавалася Київська митрополія під юрисдикцію Москви. Вони взяли, проаналізували і з'ясувалося, що жодного слова про передачу Київської митрополії в склад Московського патріархату там не було. Торік, 11 жовтня, синод Константинопольського патріархату скасував ці грамоти, адже Москва не виконала жодної з умов. Ми звернулися до церкви за томосом про автокефалію, яка на 500 років молодша нас, тому що їх історія починається з 1448 року, коли вони самовільно відділилися від Київської митрополії, а наші хрещення – в 988 році. Тому я просто хочу показати, наскільки глибоко це, і ці системні помилки ми сьогодні повинні виправляти і доносити до людей правду.